ты дал. И с таким барахлом и до зоны полез. І хазяйновитий же ж ти був мужик.
Thank you.
Thank you.
Ну-ка, ну-ка. Неплохо. Thank you.
Що ти пімна? Усьо хана. А ну полапаємо, хто у нас тут? Шельно, шельно, молоток жмур, одобряю. Thank you.
перепочити трохи. Thank you.
Thank you.
Ух.